нічого не робити і просто любити Україну означає бути українцем. Так вважали ще кілька років тому третина населення нашої держави. Але, як показали останні дослідження, революція та війна на Сході змінила українців. Нинішній громадянин вивчає свою історію, навчає дітей рідної мови, цікавиться культурою, активний і прагне створити гідні умови для життя у своїй державі. Про зміни світогляду українців розповість Анна Боль. Революція. Війна. Криза. Перевернули свідомість українців. Ми відчули себе народом і водночас навчилися брати відповідальність на себе. Ви навряд чи знайдете таку іншу країну, яка могла собі дати раду з такими сильними викликами, як має Україна. Якби був такий чемпіонат світу з виживання, то українці, напевно, зайняли перше місце. Ми почали позбуватися комплексу меншовартості. За даними дослідження, бути українцем – це означає цікавитися історією, дотримуватися законів і проявляти позитивні риси. З'явилася потреба не лише говорити, а й всюди чути рідну мову. 23% жителів великих міст усвідомили – це ще й потреба воювати за свою державу. Я человек маленький, я нічого не могу достичь самостоятельно. Вот так мы жили. А сейчас мы впервые видим, что украинцы переключились на интернальный локус контроля. 84% жителей больших городов, 84% українців рассчитывают только на себя. Відкрити власний бізнес з нуля ризикнула колишня піар-менеджер Олеся Остафієва. Разом з подругами облаштували бар у центрі Києва. З вкладеними грошима подумки попрощалися та жодних хабарів не давали. Самотужки прибирали приміщення після затоплення і навіть гасили пожежу. Тепер Олеся з гордістю розповідає, відвідувачі бару випили 16 тисяч коктейлів за рік. Радить не боятися ділитися планами і мріями. В Каліфорнії там інша історія. Там, коли з тобою знайомляться, там питають, не як тебе звати, а який в тебе стартап. І там всі один одному розказують свої ідеї. Чула зворотній зв'язок, в мене це, в принципі, підкріплювало в якихось там сумнівах робити чи не робити, тому що всі, в принципі, вау, давай, це буде класно. Змінювати країну і ризикувати готові не всі. Лише 35% українців рішуче налаштовані залишатися на батьківщині. Але це та третина, що готова будувати нову країну. І кажуть, що в Україні нічого не змінюється, і що потрапити у владу, не маючи великих грошей чи зв'язків, практично нереально. А ти спробуй, зміни Україну для себе. Історик Ярослав Грицак пояснює, ми занадто довго перебуваємо в режимі виживання. Радикальних змін українці й досі не досягли. Розчаровані повільністю реформ, адже не завжди розуміють їх суть та користь для себе. Є відповідна депресія, є змученість, яку сильно посилює наш політичний клас, тому що в нас змінилося суспільство, не змінився політичний клас. Тож надія на молоде покоління. Для них в Україні величезне поле діяльності і можливість довести патріотизм не лише душевний порив, а усвідомлене бажання досягти успіху на своїй землі. Українці перестали бути заручниками обставин і показали, готові брати відповідальність на себе. Поки не усі, та поступово усвідомлюють, треба щось робити. Наводити лад у власній країні є можливість у кожного з нас. Анна Боль, Микола Зуценко, «Факти ICTV».